Вас вітає супермаркет «Насіння», і сьогодні ми знаходимося з вами в теплицях компанії «Рідсван», 20 липня 2016 року, і перед нами відомий гібрид «Кібрія». Це надранній партенокарпічний гібрид з високою віддачею раннього врожаю, рослина генеративного типу, з потужною силою росту, яка потребує гарного живлення. Витримує значне навантаження плодами та не призупиняє рост. Велике навантаження плодами не призводить до втрати зав'язі. Плоди крупногоборчості темно-зеленого забарвлення, відмінні смакові якості та внутрішня структура, найбільший потенціал врожайності з усіх існуючих гібридів. Співвідношення довжини плоду до товщини – універсальний гібрид для відкритого ґрунту та плівкових теплиць. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.